Дві зими у холоді провели мешканці будинку на вулиці Павла Нірінберга. Вище 15 градусів стовпчик термометра у їхніх квартирах не піднімався. А в лютому тепло і зовсім вимкнули. Люди з острахом думають про нову зиму. Чи зміниться ситуація цього року, розбиралась Наталя Куліді. Ганна живе у цьому будинку вже 19 років. Жінка-оперна співачка. Останньої зими через холод вдома, каже, постійно хворіла. З февраля місяця ледяні батареї і потіють батареї у нас. Вони просто нам відключили. З февраля, середини. Мокрі від батареї стіни, показує інша мешканка будинку. Мокре пятно, як вилізло в отоплення, отак воно і все літо при жарі. Через постійну вологу родині Погорелових довелося заново стелити ламінат біля батареї. Постоянно було мокро, холодно, сиро. І залишилось, звісно, тут вважені тижні до отопительного сезону. Я боюся, що ми знову будемо дихати цим всім, цим грибком і все остальне. У 2014 році теплопостачальником будинку стало приватне підприємство. Представник компанії каже, що вже тоді існувала велика заборгованість. Зараз вона становить майже 50 тисяч гривень. Через це й вимкнули тепло у лютому цього року. В кінці февраля, коли дійсно нашому підприємству не за що було покупати топливо. Поймите нас правильно, ми комерційна структура і как-то викладувати із свого кармана гроші, це десь неправильно. Є квартири з боргом у понад 8 тисяч гривень, але сусіди кажуть, там ніхто не живе, тому й не платять. Здесь сусіди одні не живуть, там не живуть, там одні знімають квартиру. Інші ж мешканці будинку стверджують, що до лютого намагалися сплатити заборгованість. Перший рік ми платили теж справно, независимо була температура там, яка заплатили. Другий рік, извините, до середини я заплатила, а потім, коли ми ночі йдемо, приводимо представителів, і у мене в кімнаті все льється, 15 градусів на градуснике, я перестала платити. У мене не було услуг, за які я можу оплатити. За словами головного інженера теплопостачального підприємства, причина низької температури у квартирах – зношеність комунікації будинку. Комунальники не промивали систему вже 2 роки. Якщо це зроблять, взимку тепло буде. Платити роботу люди, кажуть, готові, як і повернути борги. Тільки просять, щоб їм дали час. Наталя Куліді, Богдан Попадін, Андрій Гречніков. Деталі.